харчі, вода, одяг, засоби гігієни, постільна білизна, ліки тощо. Гуманітарну допомогу товарів першої необхідності щодня отримують з-за кордону на запит Великоберезнянської громади. Для ефективного прийому гуманітарних вантажів орендували ангар біля словацького кордону у Малому Березному. Дякуючи нашій владі, робота налажена від початку, від постачання того товару, бо фактично все на співдружність Богдана Юрійовича, на його ім'я, фактично всі наші чеки, і тепличка, і всі наші співдружні всі відправляють сюди йому як голові. Це все в нас дрібнота порівняно з тим, що там робиться фактично. Головне, щоб всі продукти дійшли до нас і до Харкова, бо купа знайомих в Харкові, і до Мелітополя, і до всіх фактично, і до нашої 128-ї бригади, яка фактично там нас захищає, і вже загинули, на жаль, наші воїни фактично. Дуже хочемо і днювати, і ночувати тут, віддати всі сили, щоб фактично воно там все-все в нас, все-все пішло як на найкращу цю. І просити в Бога. І кожний прошу хоча б 10 раз, хто вміє, а хто не вміє, нехай научиться. 10 раз, Отче наш і Богородичці, в намірені за нашу Україну, за нашу вільну Україну, за нашу землю. Щодня 2-3 фури розвантажують, волонтери сортують товари і відправляють у гарячі точки. Також усім необхідним забезпечують і переселенців, що проживають у громаді, а також тих, хто залишається на день-два відпочити перед виїздом за кордон. Тут все підтримка наших друзів. Голів сіл з Чехії, з Угорщини, з Словаччини. Крім того, створили в Словаччині, відкрили транспарентний рахунок, куди скидують кошти наші партнерські громади і не лише громади. Буде купуватися вже потім з тих коштів то, що буде потрібно. Вчора одна громадська організація, гуманітарна організація світова, приїхали сюди в Великий Березний, і в нас тут буде логістичний хаб такий, що один склад буде в Словаччині, де буде по заявках накопичуватися необхідні продукти або необхідні речі, і вже по заявці будуть возити сюди, щоб ми не загромождали склад. Наразі додатково потребують лише матраци, решта всього вдосталь. Навіть за потреби допомагають іншим громадам краю, зокрема Перечинській та Полянській. Богдан Кирлик каже, роблять все необхідне, аби переселенці почувалися тут як вдома.